Ей, всім привіт, привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Приїхав я на компанію Рузель, цукерки, шоколадки, щось таке солодке привіз. І пропоную вам зараз переглянути відео з трішки з іншого ракурсу. Тому сідайте зручніше і ми починаємо. Погнали! Ось таким от чином відбувається розгрузка на компанії Рузель, компанія цукерок. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, давайте побачимось, всім пока!